кожного свій унікальний неповторний почерк. Виявляється, він може багато чого розповісти про його власника, адже вчені з'ясували, що існує зв'язок між почерком та характером людини. Науковці з'ясували, що почерк формується у 8-10 років та остаточно складається до 20, але він може змінюватися протягом життя. Графологія вивчає залежність між почерком та характером людини. Аналіз особистості за почерком здійснюють на основі цілого ряду параметрів – натиск, нахил, розмір та форма літер, розташування рядків. Важливим показником також є те, як людина починає писати на чистому аркуші. Если человек начинает прямо вот с середины, да, вот прямо с середины листа, посередине и все остальное, то это человек, который хочет заявить о себе, показать себя миру, что вот я вот такой вот, смотрите на меня. Если он начал где-то вот там вот сбоку, там скромненько писать этот текст, значит, это человек скромный, который не хочет, чтобы там его видели, его слышали. Сильний натиск характерний для впевнених в собі та енергійних людей. Легкий натиск найчастіше буває у чуттєвих та романтичних людей. Якщо рядок при писанні йде вгору, то людина має завищену самооцінку. Якщо вниз, то занижену. Якщо букви крупні, широкі і тому подобне, то чоловік, чаще всього, такий чоловік, він відкритий, добрий, щедрий. Якщо букви такі узенькі, особливо якщо заостреними концами, то чоловік більше прижимістий такий, скромний, не любить ділитися своїми чувствами, переживаннями, копить все в собі. Якщо одну і ту саму літеру людина кожного разу пише по-новому, то це свідчить про непередбачуваність характеру. В разі нерозбірливого почерку психологи стверджують, що людина намагається щось приховати. Також за почерком можна визначити креативність людини. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, Руслан Чернялис, МСН.